Наприкінці серпня в інтернет-спільноті шквал обурення викликали ці кадри. На записі камер відеоспостереження будинку в селі Біла видно, як чоловік жбурляє немов м'ячика біле кошеня через сусідський паркан. Результатом китка для котеняти стала понівечена мордочка. Та можна вважати, що кошеняті пощастило приземлитися саме тут. Адже воно не лише вижило, а й отримало нову сім'ю. У киті з'явився друг Бекон, теж знайда. У них є окрема кімната. Тепер Сніжинка, так назвали тваринку, повноцінна мешканка їхнього дому, радіє її новоспечена господарка пані Оксана. Вона у нас взагалі обжора, вона з'їдає скоріше, як другий котик їду, вона потім ще йому допомагає їсти, з'їдає все. Та так весела, гралива китя. І, до речі, вона досить чемна. І от в мене є, наприклад, багато китяк, 6. От вона сам більше дається от, любитися, вона до тебе підходить, вона хоче з тобою бути. Ми її всі полюбили, всі її люблять. Зараз на мордочці киці майже не залишилося сліду від серпневого падіння. Зате ті події добре пам'ятає її нинішня господарка. 10 днів ми їздили в лікарню, їй там кололи уколи, антибіотики, промивали. Те саме ми робили вдома, промивку цієї рани. Затягнулося воно десь на протязі місяця. Ну і зараз майже незамітно це все, тільки єдине то, що так з одної сторони надщерблений зуб, верхнє ікло. Із сусідом після інциденту пані Оксана не спілкувалася, та цього вчинку йому не подарувала і найняла адвоката. Зібрали докази та звернулися в поліцію через жорстоке поводження з твариною. Жінка зауважує, хоче, аби це стало засторогою для інших. У мене не є ціль людину посадити в тюрму, просто, наприклад, людина може зробити якусь добру справу для бездомних тварин. Виправити свою помилку, от сказати, от так, я визнаю свою помилку, і от я, наприклад, готовий там, в нас дуже багато собачих притулків, він може там, наприклад, допомогти якимось нашим тернопільським організаціям, кормом собачим, котячим. Ми вирішили отримати коментар самого сусіда Петра Патрика. Дзвонимо в двері, відкриває жінка, яка не захотіла представлятися. Запитуємо, чи можемо поговорити з господарем. Його немає. Немає, так? Немає. Дружина, можливо, його немає. Є. Тому йдемо з нічим. Адвокат Оксани Скаланчій Володимир Рубінський розповідає, цій доволі унікальній справі зрушення вже є, хоч і далися нелегко. Адже довести знущання над тваринами юридично важко. Труднощі виникли на етапі визнання особи потерпілою. Ми відштовхувалися від призми завдання моральної шкоди, оскільки закон України про захист тварин від жорстокого поводження говорить про те, що жорстоким поводженням є несумісними з засадами моральності, і, відповідно, автоматично завдається моральна шкода людині. Відтак продовжує домагався визнання Оксани Скаланчій потерпілою. Нам неодноразово було відмовлено. Слідчий не вбачав ознак того, що особі завдано моральної шкоди. Ми зверталися в суд, і все-таки рішенням суду була наша скарга задоволена і зобов'язано про визнання особи потерпілою. Тож кримінальне провадження таки порушили. Санкція статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Триває досудове слідство, зрештою крапку у цій справі поставить Феміда. А тим часом Оксана Скаланчій вирішила забрати з подвір'я каміння, яке лежало тоді. Мовляв, від гріха подалі.